Шановні присутні, шановна спортивна наша полтавська родина, для всіх нас 2021 рік був нелегкий, але наповнений спортивними подіями. Вся полтавська спортивна спільнота сьогодні пишається здобутками своїх молодих та перспективних спортсменів з різних, без виключення, різних видів спорту. Тільки протягом останніх 4 років спортсмени боролися за ліцензії на участь в 32-х Олімпійських іграх в Токіо. Збірну України на Олімпіаді представляли 158 спортсменів з різних видів спорту. Зокрема, що дуже приємно, я думаю, підтримайте оплесками, 9 спортсменів із Полтавщини, з них 2 спортсмени з міста Полтава. Це Марія Кічасова, скорик веслування на байдарках і каноє, і Олександр Хижняк, бокс. Всі дорослі знають, що стати спортсменом світового рівня, окрім виснажливих тренувань, моральних та матеріальних затрат, необхідні вольові зусилля молодої людини. І таким взірцем для всієї нашої полтавської територіальної громади, для молодих спортсменів України є заслужений майстер спорту України, 10-разовий чемпіон України, чемпіон Європи, чемпіон світу, кращий боксер світу, переможець 2 європейських ігор, володар орденів за заслуги 2 та 3 ступенів, почесний громадянин міста Полтави, вихованець комунального закладу Полтавської дитячо-юнацької спортивної школи номер 4, срібний призер Олімпійських ігор в Токіо Олександр Хижняк. Шановні друзі, не боюсь ніколи казати такого слова, тому що дійсно на таких заходах, теплих, чарівних, присутні тільки друзі. І сьогодні ми з вами зібралися, щоб привітати Олександра Хижняка, нашого найкращого спортсмена, нашу гордість, срібного призера 32-х літніх Олімпійських ігор в Токіо з досягненнями та його тренера Олександра Олександровича Хижняка. Давайте, давайте, зустрінемо оплесками, підтримаємо, подякуємо нашим.